Пов'язуємо це з тим, що в нас цьогоріч є нова категорія учасників тестування – це випускники ПТНЗ і ВНЗ. І саме вони нам зробили ось таке свято у вигляді 11 вилучених мобільних телефонів. Лідером у нас йде місто Кам'янець-Подільський, тому зробимо все можливе для того, щоб інформаційна кампанія на базі навчальних закладів, загальноосвітніх навчальних закладів, вищих навчальних закладів та закладів професійно-технічної освіти була більш ретельнішою, тому що на слідуючий рік в них додається ще один предмет, чи то історія України, чи то математика.